ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Нехай це віття, яке буде освячене і принесене сьогодні додому, нехай відганяє всяку хворобу, всяке нещастя, всякого духа нечистого із вашого дому. Вітаю всіх! Вітаю твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, твоє благословення отримали всіх час і на віки віків. Мир усім, голови наші схилімо перед Господом. Боже наш Вседержителю, ти показав образ церкви через повшек у дні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей образ завершили діти юдейські. Не думайте, що ми собі збудилися, і церква має бути відкрита. Тому-то я прошу, щоб ми до 9-ї години, бодай, всі прийшли, бо я буду старатися приємно. І приємно буде гостей прийняти. Бо знаєте, коли приходять гості додому, всі ми напроект гроші і купили ці коврики. Не знаю, звернулися ми у порт, чисті і гарні церкві і обстановці завжди зустрічати. Так що, будь ласка, прибирайте свої доми, прибирайте свої душі, сповідаємося, причащаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Віття дерев і віття пальми, сам владику збережи. Проснулася, дайте.